Від вибухів міномету «Молот» загинули 13 військових. Це страшна статистика за два останні роки. Про це звітував генпрокурор України Юрій Луценко. З 2016 року мало місце 13 фактів розриву 120 міліметрових мінометів, які знаходились на обліку ЗСУ. З них 9 «Молот», 4 радянських, 2 Б-11. Попросив би, мав би комітету прийняти рішення звернутися до Міністерства оборони і ДК «Укроборонпром» і терміново призначити повну ревізію наявних мінометів «Молот» і їхнього гарантійного обслуговування заводом виробником. Усі факти розриву мінометів зараз розслідуються. Неодноразово проводились перевірки та випробування мінометів, де фахівці і зіткнулися з технічними невідповідностями. Втім, ПАТ «Маяк», яке зобов'язало здійснити ремонт мінометів, так жодного разу і не проводило у військах ніяких гарантійних обслуговувань. А тим паче ремонт, запевнив Юрій Луценко. Нагадаємо, днями в районі операції Об'єднаних сил від вибуху «Молота» поранені двоє військових, а у липні цього року трагічно закінчилося навчання для трьох військових на Рівненському полігоні. Вони загинули. Ще 9 людей тоді отримали тяжкі травми.